маю велику приємність і честь відкривати Дні науки цього року. І як представник природничого факультету хочу зразу трошки про ті речі, які хвилюють мене і повинні хвилювати, мабуть, весь університет. А саме про природничі науки, які потребують нині підтримки і максимального розвитку свого, разом, ясно, в єднанні з усіма іншими науками, які є в університетах, про що сказав наш шановний президент. І саме в такому єднанні може бути єдине ціле. Я хочу навести такий приклад. От, ясно, нам приємніше їздити на гарному позашляховику. І не хочемо ми міняти його на паркетний. От тут я порівняння зводжу до того, що позашляховик – це є повний університет, який збагачений природничими науками, які дозволяють йому просуватись в будь-яких бездоріжжях і незручностях. В той час як паркетник – це чисто гуманітарно-соціальні складові університету. Ясно, що такий позашляховик коштує набагато дорожче. І ясно, що потребує відповідних вкладень. І я думаю, що наш університет якраз здатний до того, щоб сконцентруватися і спільно зробити такий позашляховик, який пройде вперед до вершин найкращих університетів світу. Ну, а тепер я б хотів би перейти ближче до теми моєї лекції, а саме, прошу перший слайд, звернутися до деяких видатних постатей, які теж підкреслюють тему мого спіча. Ну, в першу чергу, Альфред Нобель. Це та людина, яка започаткувала Нобелівську премію. Він винайшов динаміт, який являв собою суперпозицію діатомітових покладів, які є наслідком діяльності водоростей, і нітрогліцерину. Він не винайшов ні те, ні інше. Але діатоміт, який складається на 98% з нанокремнезерну. От бачите, перша нанотехнологія Альфреда Нобеля. Завдяки вмінню поєднати знання в хімії, в економіці, в юриспруденції, в праві, в захисті своїх авторських прав, Нобель досяг вершин і в бізнесі. Він став тою людиною, яка започаткувала нині найпрестижнішу премію, яка називається Нобелівська. Так от я хочу закликати і всіх наших колег з інших факультетів звернути увагу на те, що така кооперація між винахідниками-природничниками, знавцями економіки, знавцями права, а далі ми побачимо і філології, дозволить і могилянці колись, можливо, започаткувати свою премію. Давайте наступний слайд, будь ласка. Друга дуже важлива персона і теж один з перших нанотехнологів – це Іван Пулюй. Відомий українець, найкращий фізик-експериментатор свого часу, він співпрацював з Миколою Теслою, це взагалі один з найвидатніших фізиків всіх часів. І ось якраз Іван Пулюй, один з перших, теж брав участь в нанотехнологічних вправах, зокрема, він досліджував електричну дугу. А в електричній дузі якраз і виникають наночастинки, і зараз якраз електрична дуга – один з цих методів одержання наночастинок. Але я хотів згадати про Пулюя трошки в іншому аспекті. Всі, мабуть, вже знають, що вперше спостерігав ікс-промені, які зараз, мені здається, не дуже правильно називаються рентгенівськими, або краще їх було б пулюївськими називати. Так от він вперше спостерігав ці промені, і завдяки його лампі Пулюя, так вона і називалась, відкрив ці промені рентген. Але першим зробив знімки і людського повністю тіла, і от рука його дочки, і інших предметів саме Іван Пулюй. Так звані рентгенівські снімки, але це X-ray зображення. Так от, Іван Пулюй, що я хотів би звернути увагу, тут є молоді науковці, фактично не боровся за
Нобелівську премію. Бо справжній науковець, він не чекає винагород, не чекає медалей, не чекає фінансових. Він за наймаксимальніше задоволення отримує від своїх відкриттів, від задоволення свого бажання дізнати щось нове. От так Іван Полюй, крім того, що був відкрив ці ікс-промені, які дозволили рентгену одержати Нобелівську премію, він, наприклад, перекладав Біблію українською мовою разом з відомими нам Кулішем і Нечуєм Левицьким. Так що він ще й був письменником. І ось знову ж таки поєднання природничих знань і здатностей до творчості літературної, гуманітарної, найбільше виявляє особу дослідника. Наступний слайд, будь ласка. Ще одна персона, ще один українець, Іван Горбачевський, який мав герб Корчака, між іншим ще один доповідач, сьогодні теж з цього гербу, прізвище Бернацький, вам знайоме, да? Воно теж з гербу Корчаків. Це 100 найбільш найбільш відомих дворянських прізвищ ходили до цього герба. Але не про це я хотів розповісти, а хотів сказати, що Іван Горбачевський, відомий всьому світові, оскільки він перший здійснив синтез сечової кислоти, і найголовніше, він відкрив фермент ксантин-оксидаз. А ось якраз ферменти – це є суб'єкти нанобіотехнології. Ось ми з вами через нанотехнології прийшли вже до нанобіотехнології. Ну і крім того, Іван Горбачевський був відомий всьому світові. Він був ректором Карлового університету, одного з провідних університетів тогочасної Європи, і навіть міністром охорони здоров'я Австро-Угорської імперії. Першим міністром такого типу в Європі. Так що дуже видатна персона, і крім того, він теж був і літератором. Між іншим, як і Альфред Нобель, який написав п'єсу, яку нещодавно показали в Швеції перед врученням Нобелівських премій. Таким чином, резюмувати я хочу цю частину моєї доповіді тим, що єднання всіх наук, на основі ясноприродничих, які мені ближче, може дати поштовх такий великий, що дозволить нам просунутися в своєму поступі далеко вперед до щасливого майбутнього. І ясно, для мене було б цікаво, що ми започаткували якусь велику премію. Ну, а тепер ближче до теми доповіді, яку я буду більш стисло промовляти. Повернемося до нанотехнологій. Нанотехнології – це науки і технології, які займаються вивченням частинок в межах нанометрового діапазону, тобто від 10-9 метра і до мікронного до 10-6. Це десятки, сотні нанометрів. Ось тут на цій шкалі вони представлені, можна взяти, мені буде легше тоді показувати вам. Як бачите, в цей діапазон входять якраз природні нанооб'єкти, зокрема ферменти, ДНК, яка має в діаметрі розміри порядку нанометра. Ну і дуже багато, ясно, штучних. Уже тепер це фуллерени, нанотрубки, це карбонові, металічні кластери тощо. Ось цей діапазон якраз і є тим унікальним діапазоном, який дозволяє деякі речі робити, які раніше були невідомі. Хоча знову ми бачимо з вами, що ці наночастинки вже застосовувались набагато раніше. Але регулярне застосування і розуміння їх застосування з'явилось лише тоді, коли настала можливість спостерігати ці частинки, коли електронні мікроскопи досягли роздільної здатності, яка дозволяла бачити частинки нанометрових розмірів. Наступний слайд. Приклади нанотехнологій, їх застосування, от наноунітаз, який колись зробили японці теж,
продукт нанотехнологій. Ну, ось те, що недалеке майбутнє, це гнучкі екрани, і ми вже бачили, вони є. Правда, ще не в промислових масштабах, але в окремих одиницях зроблені. Це все результат нанотехнології. Наступний, будь ласка. Тут я хотів звернути увагу не так на те, де застосовуються продукти нанотехнології, але, як бачите, найбільше якраз в здоров'ї і фітнесі, про що ми сьогодні будемо говорити. А звернути увагу на цю комічну картинку, де сказано, що шукаючи об'єкт, тобто лабораторію нанотехнологій, один невдахась випадково на неї наступив. Ну, але це не дійсно жарт, тому що лабораторія тільки займається маленькими об'єктами, але сама вона повинна бути дуже добре оснащена і достатньо великою. Тільки тоді буде успіх в розгляданні тих маленьких частинок, якими буде займатися персонал цієї лабораторії. Наступний слайд, будь ласка. Ну, а це класична історія нанотехнологій. Я тут лише виділив найважливіші з моєї точки зору об'єкти. Це, в першу чергу, заява Річарда Фейнмана. Він якраз теж Нобелівський лауреат, відомий автор підручника фізики. Про те, що все ж таки під шаром того, що ми бачимо, знаходяться частинки, які можуть зробити унікальні речі. Другий важливий крок нанотехнологій – це передбачення карбонового кластеру С60, фуліріна, про який ми сьогодні будемо говорити. Наступний слайд. І ось перша Нобелівська премія. Якраз американські фізики Роберт Керл, Гарольд Крота і Річард Смолі в результаті випаровування карбону саме в електричній дузі вперше одержали сажу, звичайну сажу, з якою ми з вами стикаємось дуже часто, і за допомогою приладу, який називається мас-спектрометр, помітили там фуліріни. Такої сажі мали всі лабораторії в світі, які займалися вивченням електричної дуги. Чому ж так повезло Нобелівським лауреатам? У них в лабораторії був мас-спектрометр, який мав здатність виміряти саме такої величини масу. І вони стали Нобелівськими лауреатами. Слава Богу! Хвала їм і честь. І це якраз один з тих кроків, який відкрив можливості нанотехнологій і їх найширшого застосування і розвитку. Наступний крок – це винайдення карбонових нанотрубок. Це цікаво з точки зору того, що наш київський хімік, професор Михайло Корнілов, передбачив такі нанотрубки і опублікував у 85-му році в «Хімії житті» популярну статтю «Трубчатий углерод». Ну, а бачите, через 6 років і Джима виділив карбонові нанотрубки. Якраз дивно, що і Джима не одержав Нобелівську премію, бо нанотрубки вже зараз мають найшироке використання і застосування. І деякі унікальні, до того неможливі. Ну, і 2004 рік – це сплеск нанотехнологій і відкриття Геймом і Новосьоловим графену. Тут теж цікаве відкриття. Ми всі знаємо графіт, да? Малюємо олівцями, це графіт. Він складається з шарів. Так от, Гейм і Новосьолов підійшли до цього досить так, з нашої точки зору, вульгарно. Вони взяли скотч, знайшли тільки правильну грань графіту і приклеїли на скотч одну пластинку графіту. І таким чином відкрили графен. Нобелівська премія. Так що з собою завжди треба скотч мати. І може буде Нобелівська премія. Ну, а що ж вивчають нанотехнології? Об'єкти нанотехнологій – це, в першу чергу, нанорозмірні частинки. Це можуть бути нанокристали. Тут представлено для карбону, для різних його алотропних модифікацій. Це наноалмаз розмірами в нанометровому діапазоні. Між іншим, зараз дуже широко вивчається, як транспортер лікарських засобів. Колись не знали, куди його діти, бо дуже багато, як відходи при виробництві синтетичних алмазів або при обробці брильянтів, так? Дуже велика кількість відходів була
Це те, що порошок, який залишався. Це якраз наноалмази. І зараз вони мають дуже інтенсивне вивчення і навіть вже застосування. Це маленькі частинки графіту, які ми згадували, це 3D-частинки нанотехнології. А графен – це одна площина графіту, це 2D, тобто площини товщиною від нанометра і більше. Але графен – перший представник такого ряду, він навіть має товщину менше, ніж 1 нанометр. Ну і одно до девимірні частинки. Для карбону це нанотрубки одностінні, багатостінні. Ну і нольвимірні – це маленькі частинки типу фуліреном, однонанометрові. Наступні. Взагалі наночастинки мають широке застосування, вірніше пошук цих широких застосувань і перспективи широкого застосування в медицині і фармакології. Я наведу приклади, де вони вже застосовуються. Але чому нанобіотехнології? Справа в тім, що говорити про всі науки можна з приставкою нано. Нанофізика, нанохімія. Але сказати нанобіологія неможливо. Тому що біологія якраз займається частинками, які мають нанометрові розміри. Ми це вже говорили. Це ферменти, це глобули білку. Це все є нанооб'єкти. А скажімо, клітинна мембрана – це є поверхнева частина складової нанотехнології. Вірніше, нанобіології. Можна сказати масло масляне тому, і кажемо, що нанобіотехнологія. Але нанобіотехнологія має в собі ще одну добавочку. Крім саме біології, сюди ми ще вносимо і наночастинки з інших галузей науки, зокрема хімічні наночастинки. І тоді ми одержуємо технологічні аспекти біологічних процесів за участю наночастинок. Ось так можна сформулювати поняття нанобіотехнології. Наступне. Які ж переваги дає використання нанобіотехнологій? Ну, в першу чергу, це біопроникність таких наночастинок. Ясно, тут треба говорити, що можна не всі частинки використовувати. В першу чергу, це ті, які не будуть відторгнені організмом і які не несуть на собі отруйних властивостей, не мають розчинні отруйні речовини. Так от, за рахунок розміру, всі наночастинки дуже легко проникають в біологічні системи, і навіть в клітину, ми далі це побачимо. Тому, ясно, їх можна використовувати як лікарський препарат. Адсорбують наночастинки і токсини, оскільки мають розвинену поверхню з ненасиченою поверхневою енергією, з потужним поверхневим напруженням. Вони здатні стимулювати імунну систему, бо хоч вони і входять в біологічні системи, біологи не дадуть мені неправду сказати, але вони є сторонніми. В кінці кінців біологічна система їх розпізнає і включає свої імунні здатності до їх виведення. Ну і те, що стосується сьогоднішньої доповіді, це прицільне доставляння активних речовин і лікарських препаратів в місцях хвороботворних процесів. Воно може бути активне і пасивне. Ну, якщо ми, зважаючи на біопроникність, на наночастинку начіпимо якийсь лікарський препарат, то, відповідно, вона нам доставить в якесь місце, якщо ми це будемо хотіти. І зараз ми це покажемо, як можна робити. Ну і ще додатково до цього. Нанотехнології, нанобіотехнології дозволяють дозовано виділяти лікарські препарати, а не зразу, щоб вони вивелись, а лише протягом часу можуть активно діяти на організм. Наступний слайд. Ну і про прицільне доставляння. Воно може бути активне і пасивне. Активне – це доставляння за рахунок прикладання зовнішніх сил. Зокрема, якщо ми з вами візьмемо магнітну наночастинку, то прикладаючи магнітне поле, ми можемо розмістити ці частинки в якійсь частині організму. Або електрофорез, це давно застосовується, або електромагнітне, біотехнологічне, це краще біологи розповідати будуть.
Але все це вимагає додаткових наших напружень. Мені більш до вподоби саме пасивне за рахунок власних здатностей організму. І дійсно ми побачимо далі, що наночастинки проникають в клітину. Єдине, нам їх треба накопичити в місцях, де є хвороба. Бо найгірше в ліках, що є, це коли ми їх з вами вживаємо, то вони лікують хворобу, але паралельно отруюють весь організм там, де не є хвороботворних процесів. І ось тут якраз один цікавий ефект, який називається ЕПР, для хіміків і фізиків він знайомий з іншої галузі, це електронний резонанс, але тут значення в нього інше. Це є Enhanced Permeability and Retention. В перекладі це означає підвищена проникність і утримування. Ну от я переклад дав ППУ і утримування в місцях патології. Справа в тім, там, де відбувається активна проліферація клітин, тобто їх накопичення і розмноження, саме туди збираються наночастинки. Тобто, якщо у нас з вами є якийсь хвороботворний орган чи захворівший орган, то якщо ми введемо в організм наночастинки, то саме там вони будуть концентруватися. І відповідно ми вже з вами знімаємо це отруєння всього організму. Прошу. Ну, тут приклад, як на наночастинки можна, наступний слайд, це подивитись для хіміків теж зразу зрозуміло, різні біологічно активні речовини плюс люмінесцентні мітки. І ми з вами бачимо, що в клітинах накопичуються нанотрубки, які фактично проходять в клітину і світяться за рахунок. Наступний, будь ласка. А ось фото, які показують, як проникають через клітинну мембрану з біоактивною молекулою нанотрубка, проносячи її всередину клітини. З того боку теж приклад такого проникнення. Наступний слайд, будь ласка. Ну і якщо вони проникли, то погано, бо їх багато там набереться і клітина загине. Але виявляється, вони не тільки проникають, а вони і виходять звідси. Оце знімки екскреції нанотрубок через сечу. Оце в сечі вони, виявляється, є. Якщо вводяться в організм, вони зробили свою справу, а потім виводяться. Так що є перспективи. Наступний слайд. Ну і як ми зрозуміли, що перспектива є в тому, що ми беремо відомі речі і поєднуємо їх в такому співвідношенні чи в такій якості, щоб вони набували нових властивостей. Це так зване нанокомпозитування. Ми створюємо нанокомпозити. І для чого ми вирішили взяти найпоширеніші речовини? Пісок, CO2, да? Ми його на річці бачимо, і CO2 складає більше 50% всього, що нас оточує в твердій землі. Десь 56%. Ну і другий складовий – це карбон, основа всього живого елемента. Да? В природі він зустрічається у вигляді вугілля, а активоване вугілля ми навіть знаємо, як застосовувати. Ну от якраз поєднання цих двох складових. Наступний слайд, будь ласка. Ми спробуємо зараз продемонструвати. Але будемо брати з вами не пісок звичайний, а будемо брати нанопісок. Нанопісок, який має назву торгову аеросил, або пірогенна силіка, або пірогенний кремнезем, який складається з частинок розміром від 10 до 20 нанометрів. Ось наночастинки в класичному діапазоні. Тут представлено, як він одержується. Він тому і називається пірогенний, бо при спалюванні спалу оксиліцію утворюється в нанодисперсній CO2. Ось це проточастинки, а ось це частинки розмірами 10-20 нанометрів. Потім вони між собою агрегати утворюють і так далі. Це реклама фірми, яка виробляє цей аеросил. І як бачите, скільки застосувань, вони не повні. Але найчастіше застосовуються, ну ми не зацікавились, наприклад, я не знаю як, але те, що вони пропонують, вірніше кажуть, що застосовуються в цих подушках безпеки в автомобілі. Да?
Ну, а більш мене цікавить, і воно підкреслюємо, це, бачите, косметика. Ось три я знаки оклику поставив. Це зубні всілякі. Ну, почнемо з зубних паст. Вони всі містять собі і всі на основі ось цього нанокремнезему. Особливо дрібні частиночки додаються відбілюючі нано, відбілюючи ці зубні пасти, бо такі частиночки попадають в дірочки, там адсорбують зайве і відбілюють таким чином емаль. Ну і ясно, що застосовується, якщо ви подивитесь у всіх таблетках, які є, продаються, у всіх таблетках обов'язково вказано, що там є силіка. Оце якраз і ця наносиліка, про яку ми з вами говоримо. Ну і дуже важливий момент, який тут я навіть додав до того, що було в цій фірмі, це детоксиканти. Мабуть, всі ви знаєте, чи чули по телебаченню біле вугілля, да? Не чули? Чули. Ну, або зараз теж інтенсивно рекламується атоксил. Знаєте, да? Так оце якраз і є. Оце СО2, нано-СО2. Справа в тім, що ці наночастинки унікально адсорбують пептидні, білкові і їх деструкти, молекули. А саме найстрашніші отрути, найсильніші отрути – це є якраз білкові. Якщо ви згадаєте, отрути природні всі – це тільки білкові. І саме отруєння харчові теж пов'язані з тим, що неправильні білки попали в ту їжу, і відповідно їх треба видалити. Тому ось ці продукти на основі високодисперсного СО2 якраз і є найефективнішими адсорбентами, ентеросорбентами. Але що недолік, який їх не можна вводити в кровоток, тому що вони сприяють розкладанню червоних кровяних тілець. І це є недолік їх більш широкого застосування. Але про це далі. Наступний слайд, будь ласка. Друга складова, яку ми вирішили поєднати з наночастинкою силіки, це фуліріен. Сферична частинка, названа в ім'я архітектора Бакмінстера Фуллера, який будував конструкції на основі поєднання 6 і 5 членних кілець. Ну і крім того, це 60 дуже нагадує футбольний м'яч, верніше, точна копія футбольного м'яча з 6-5 членних кілець. Зараз, правда, такі вже не випускають, але раніше вони були популярні. І цей фуліріен якраз він має ряд унікальних властивостей, і причому спектр цих властивостей досить широкий. Я навів деякі тут. По-перше, він виявляє противірусну активність, показано. І навіть є дані, що він придатний до лікування ВІЧу та різних грипів. Помічено протитуберкульозна активність. Він може проникати в клітину і виходити з неї. Він має антимікробні властивості. А підкреслив я ті, які ми будемо з вами далі розглядати, це здатність його виявляти фотодинамічний ефект. Тобто, під дією світла фуліріен здатний передавати свою енергію, кисню з яким контактує, переводити його в синглетний стан. Ось такий от синглетний кисень ще називають бульдогом клітини. Тому що він якраз і слідкує в клітині за тим, щоб сторонні молекули туди не попали. Якщо вони попадають, він за рахунок своєї активності зразу їх окиснює. Ну і до того ж він здатний, цей синглетний кисень, також утворювати різні пероксидні радикали, які беруть участь в перекисному окисненні. Біологам це зрозуміло, а потім ми про це трошки детальніше. Помічена антиартрозна дія. Ну і ще, про що ми будемо з вами говорити, для фуліріену притаманна імуномодулююча активність. І найбільш для нього характерна – це антиоксидантна здатність. Антиоксидантна здатність – це здатність підтримувати все живе. Бо саме балансування про- і антиоксидантних властивостей в клітині і визначає її функціонування.
Якщо переважають прооксидантні, клітина гине. А саме небезпека такої загибелі найчастіше виникає. От антиоксиданти, такі як відомі вітамін Е, природні, аскорбінова кислота, вітамін С. Так от, порівняно з ними, фуліген набагато більше має антиоксидантні властивості, тобто може зупиняти процеси перекисного окиснення мембран. Наступний слайд. Ось ця здатність, яку ми говорили, народжувати синглетний кисень, застосовується в фотодинамічній терапії, зокрема лікування онкологічних захворювань. Саме генерація синглетного кисню і пероксидних радикалів в місці патології призводить до того, що трансформовані клітини гинуть за рахунок їх окиснення синглетним киснем і пероксидними радикалами. А цей процес збуджується в результаті освітлення світлом. Ці молекули, які здійснюють такий, чи мають такий ефект, і його здійснюють в клітині, називаються фотосенсибілізатором. Ось фотосенсибілізатор фуліген від них відрізняється тим, що ті, що застосовуються найчастіше, максимум на 40% трансформують освітлення в продукцію синглетного кисню. В той час як фуліген здатний на 100% трансформувати кисень, який з ним контактує, в синглетний, який далі може знищувати клітини. Ну, переваги ви прочитали. Ну, ясно, тут безсумнівні переваги, не треба ніяких операцій, ви тільки освітлюєте, внісши перед тим ліки, і у вас зникає пухлина, і людина виздоровлює. Іноді буває достатньо однієї процедури для того, щоб вилікувати. Ясно, що дуже важливо – це вчасна діагностика. Наступний слайд. Як же фуліген це поводить? Якщо немає світла, наступне. Кисень з ним контактує, і з киснем нічого не відбувається, і ДНК залишається неушкодженою. Якщо ж ми з вами освітлимо фуліген, то в результаті контакту з киснем той перетворюється в синглетний стан, і цей синглетний кисень розбиває ДНК, таким чином припиняє існування клітини і передачу відповідно свідкової інформації. Наступний слайд. Фуліген здатний проникати в клітину, і ці фотографії показують його наявність в клітинному середовищі. Наступний. Зараз відомі так звані водні розчини, які є собою суспензії фулірену в водному середовищі. Вони представляють собою наступне. Фуліреновий кластер. Фуліріни між собою збігаються і утворюють кластери розмірами до 100 нанометрів. 10-100 нанометрів. Через мембрану такий кластер проходить чудово, але оскільки він є гідрофобним, то біологічний транспорт є повільним. І це є недолік. До того ж, внутрішні фуліренові активні молекули не беруть участі в біологічних процесах, бо вони не контактують з біологічним середовищем. Наступне. Ну, а ми вирішили зробити простіше. Взяти гідрофільну наночастинку нанопіску і на неї причепити фуліренові молекули. Наступне. І тоді ми маємо ось таку картину. Фуліген є гідрофобним, тому йому дуже важко попасти в біологічне середовище. А ми взяли частинку, яка є гідрофільною, тобто вона легко контактує з водою і з біологічним середовищем. А на її поверхні імобілізовані фуліріни, які несуть на собі функції, про які ми з вами згадували. Наступний. Тут представлена модель і знімок, в якому ось чорні цяточки показують наявність фуліренових молекул. Наступний.
І на цьому слайді показано, що дійсно те, що очікувалось, те ми одержали. А саме, що наявність фуллерену збільшує генерацію реактивних форм кисню в суспензіях клітин. Наступний. Ну, нас це не задовольнило, і ми вирішили підсилити здатність генерувати сингулятний кисень, тобто знищувати клітини, які нам не подобаються. Для цього ми на ту ж нашу частинку причепили ще антенну, яка знаходиться поруч з фуллереном, яка здатна вбирати світло і енергію світла передавати фуллерену, тобто підвищити його здатність до генерації сингулятного кисню. Ми зробили поруч і антенну ще й привісили зверху на нього. І побачили, що в люмінесцентних спектрах, які є характеристикою здатності генерувати сингулятний кисень, відповідні суви, які нас влаштовують. Наступний. І ось результат. Це відклик чи генерація сингулятного кисню в присутності антени, це чистий фуллерен, це в присутності антени, а це в присутності антени ще й зверху на фуллерені. Як бачите, те, що ми сподівалися, те ми і одержали. Ну, тут теж показує, що в різних клітинах все одно переважна дія саме того композиту, який містить антенну, причеплену до фуллерену ще й зверху. Наступний слайд. Цей слайд показує, що ми навчились регулювати максимум піку флюоресценції, який якраз відповідає за генерацію сингулятного кисню. Ну, щоб ми не перевантажувати, я не буду пояснювати. Наступний слайд. Ось цей же для нас важливий, який показує, що, по-перше, знищення – це в нас здорові клітини, це карцинома Льюіса, а це карцинома Ерліха, трансформовані клітини. І ось тут у нас розчин фуллерену колоїдний, суспензія чистого, а це наші нанокомпозити. Це композит чистий фуллерен, це антенна поруч, а це антенна поруч і зверху. Як ми бачимо, в останньому випадку у нас концентрація клітин зменшується на 40%. Тут на 35, в той час як здорові клітини, всього на 12. Тобто є вибірковість дії і є знищення клітин. Тобто ці досліди показали, а це досить високі показники, що наші композити є перспективними для застосування в фотодинамічній онкотерапії. Але, ясно, це тільки показаний шлях. Звідки можна відштовхуватись, як іти далі. Поки що ці експерименти припинили в зв'язку з недостатнім фінансуванням. Але ми знаємо, що робити і як рухатись, щоб досягти застосування на практиці. Наступний слайд. Ну, а після того, як ми на клітинах вивчили дію наших частинок, спочати треба вже досліджувати і інвіво на тваринах. Для того треба перевірити, як вони себе поводять в кровотоці. Я вже говорив, що наносиліка, вона сприяє гемолізу, тому її не можна вводити в кров. Тут же ми бачимо, що ось чорне – це у нас крива, яка відповідає нашій крові. Тобто йде утворення еритроцитів, потім їх деструкція. Так от, коли ми беремо з вами наші композити, то кров стає ще стабільніше, ніж вона є зазвичай. Тобто вони не підтримують гемоліз і можуть вводитись в кровоток. Ну і далі тоді вже треба робити це на тваринах. Наступний слайд, будь ласка. І що ми зробили? На мишах, до яких перещепили саркому С-37, почали їх лікувати нашими композитами, вводити в підшкірну. Що виявилось? Виявилось, що ми хотіли ще й дослідити механізм дії. Ми думали, може, мишка бігає під світлом і там фотодинамічний ефект
буде виникати. Тому ми взяли і антен в місні різні композити, і взяли чистий фуліряний аеросил. І виявилось, що найбільш ефективним в цих системах саме був фуліряний аеросил. Тобто фотодинамічний ефект не працював. А лише ми помітили, що найдовше жили от 133 дні, 43% наступний слайд мишей були живими. Хоча всі інші, а контроль десь днів 30. Ну, ми зараз побачимо ще. Тому була вивчена дія наших композитів на імунну систему. І всюди ми одержали результат, який свідчив про те, що саме за рахунок збудження власних сил організму, тобто імуностимулюючої дії, і відбулися процеси лікування в даному випадку мишей. Наступний слайд. Це все підтверджує макрофаги, антитілозалежну цитотоксичність і так далі. Це для біологів більше цікаво. Наступний слайд. І наступний слайд. Червоне в усіх випадках – це у випадку з нашим композитом, а чорне – то було контроль, ті, які не піддавались лікуванню. Ось загальний графік, який показує, наскільки довше живуть миші, в яких було прищеплено саркому, у випадку дії нашого композиту. Але найцікавіше наступне, що на 131 день були всі вони забиті, так скажемо, тобто миші. І виявилось, що у тих мишей, які одержували саме фуліряний аеросил, не залишилось ніякої пухлини. Тобто вона зникла за рахунок власних сил організму. Такий метод лікування, який зараз вважається одним з найперспективніших, називається імунотерапією онкозахворювання. Ну, ясно, що він, як і фотодинамічна терапія, мабуть, має в майбутньому найбільше перспективи. Наступний слайд. Оскільки ми знаємо, що в онкології найстрашнішим є не пухлина, яку можна видалити, а її наслідки, метастази цієї пухлини, то ми якраз вирішили вивчити дію наших композитів на метастази, найбільш метастазуючої пухлини карциноми Льюіса, легеневі онкологічні захворювання, найбільш метастазуючі. І одержали теж приємний для нас результат. От бачите, який об'єм метастазів порівняно з контролем і післяопераційною пухлиною в нашому випадку був. В деяких випадках метастази зникли повністю. Ну, це середня величина. Так що, бачите, вони ефективні по боротьбі з метастазами. Наступний слайд, будь ласка. Ну, це були застосовані і в клініці, на жаль, в тих випадках, коли невиліковані були випадки, і медицина відмовилась від пацієнтів, але з допомогою поєднання нашого композиту з аутоімунною вакциною вдавалось продовжити життя пацієнтів до 3 років, причому покращено сам стан пацієнтів. Оскільки, коли хемотерапія застосовується і всі інші методи, воно пригнічує, ну, і викликає больові синдроми, в цьому випадку вони були майже відсутні. Наступний слайд. Виявили, що наш композит діє і на нейрони. Наступний слайд. Ми не будемо тут особливо зупинятись, я лише висновок. Наступний слайд. І було встановлено, що вони зможуть стати джерелом нового типу регуляторів клітинної активності. Тобто, можуть слугувати основою для створення нових ліків для лікування нервових захворювань. Наступний слайд. Ну, ще один прийом, який ми застосували, згадуючи нашого видатного Івана Горбачевського, ми вирішили застосувати ферменти в поєднанні з
наночастинками, тобто саме нанобіотехнології. Ми вирішили взяти сератіопептидазу, це фермент, який продукують шовкопряди, і наносиліку. І мобілізувавши цей фермент на наносиліці, ми вирішили лікувати ускладнені рани, опіки тощо. Чому ми так вирішили? Справа в тім, що ми вже говорили, що силіка здатна адсорбувати деструкти, біодеструкти. А їх дуже багато якраз і при рановому процесі. Плюс нам треба якось знищувати інфекцію рани. Але інфекція рани виникає тільки тоді, коли рана покривається гноєм, струпами і тому подібне. Створюється живильне середовище для мікроорганізмів. Якщо його прибрати, то внутрішні сили організму здатні будуть самі перебороти всі, які з'являються шкідливі мікроби, і найшвидше буде загоюватись рана. Ось поєднавши протеолітичний фермент сератіопептидазу і адсорбент наносиліку, ми і спробували створити такі ліки. Тут на цьому малюнку найважливіше ось це. На 14-ту добу вимірювання, це на тваринах. Назвали ми цю речовину сертасил. Площа рани була найменшою в порівнянні з теж нашим препаратом метрасил. І як бачите, в скільки разів менше, ніж гентаксан. А гентаксан – це зараз найбільш використовуваний, що містить антибіотик, препарат. Ну і ясно, що контрольна група, яка була просто рана і ніяких препаратів не задіювалась, дуже великий розмір. Наступний. Ось це показує, як у щура, у якого гентаксан застосовувався, якого сертасил. Як бачите, інтенсивність видуження набагато вище в випадку сертасил. Наступний слайд. Ну, найголовніша перевага нашого препарату в тому, що немає антибіотика. Тобто, виключається звикання мікрофлори до нашого препарату. Тому ми можемо лікувати багато разів всі рани, і вони будуть виліковуватися. Все інше, це теж дуже важливо. Найголовніше серед всього, це те, що відбувається загоєння порядку в два з половиною рази швидше. Наступний слайд. Тут теж показує які переваги. Наступний, ми вже більше. А тут ми перейшли до застосування в клінічній практиці. Оскільки ми поєднали два препарати, які виробляються в промисловості і приймаються всередину, то ми, значить, могли дозволити собі застосовувати при згоді і при заключенні етичної комісії госпіталя їх до пацієнтів. Я хочу сказати, що вже проліковано більше 1000 пацієнтів. Причому результати є досить приємні, тому що деякі рани не загоюються роками. В випадку застосування цього препарату вони досить швидко, і приклади я ці покажу далі. Ось це наведено, які були супутні патології у тих, хто лікувався сертасилом. Наступне. Це от і так далі, продовження тої таблиці. Так от результат, який показав, середній результат, що очищення рани відбувається за 3 доби, поява грануляції за 4 і видуження до 8 діб. В той час, як для гентаксану, як бачите, 2 рази довше цей процес відбувається в середньому, це для всіх хворих. Чим цікавий наш ще препарат? Ну ось, мабуть, ви чули, що є така хвороба, синдром діабетичної стопи, який майже не лікується. Ну, вірніше, лікується ампутацією. І весь час ця ампутація продовжується вище, поки нога не втрачається. Так от, цей препарат, який називається сертасил, дозволяє уникати ампутації, перевірено це на багатьох випадках. Тут будуть приклади. Наступний слайд, будь ласка. Цей приклад, ось довго лікували різними ліками, і за один день лікування ми зразу бачимо, що є очищення рани і прискорення. Наступний.
синдром діабетичної стопи. Ось так виглядає, кому неприємно, не дивіться, діабетична стопа. І після лікування, тут, правда, 49 днів лікування, як бачите, вже епітелізація пішла, залишилось небагато, і це вже виліковується нога. Ясно, що треба вилікувати основну хворобу – діабет. Але полегшення і можливості надання жити з ногою, поки лікується діабет, наш препарат дозволяє. Ще одна невиліковна майже, чи дуже важко виліковна хвороба – це бешехове запалення або рожисте воспалення російською мовою, мабуть, це ви більше чули. Ну, ось приклад, це до, перший день, оце білі, це вже ми застосували. Ну, не ми, а хірург, я препарат приготував, а хірурги застосовували. І ось 17-й день, як бачите, вже очевидно наближення виздоровлення. Наступний слайд. А це кульове поранення гомілки. Друга доба, взагалі кульові поранення теж дуже важко загоюються. Наступний слайд. Так, а це у нас 16-та доба і вже майже кульове поранення загоїлось. Наступний слайд. Ну і що я хотів сказати, що у нас таких препаратів багато. Один з них, ну ось цей самий сертасил, який я згадував, він зараз виробляється в Великобританії, там є фірма, яка цим займається. Ну і вийшла стаття в Scientific American Worldview, де сказано, що застосування цей, що застосовується і до коней, які належать її величності Елізаветі II. Ну і ефективно лікується. Значить, поки що цей препарат виробляється як ветеринарний. Але зараз ведеться робота по його впровадженню в медичну практику і одержанню відповідних дозвільних документів, але в Великобританії. Наступний слайд. Ну і висновки. Я думаю, вони зрозумілі, що нам треба працювати, і тоді, можливо, перша показана персона або її керівники її фонду оцінять нашу роботу, і Нобел-прайз буде в Могилянці. Дякую за увагу.